За чистоту своєї річки борються і жителі міста Баранівка. На Житомирщині вже вкотре через шкідливі викиди у річці гине риба, а вода з нечистотами потрапляє у систему водопостачання сусіднього міста Новограда-Волинського. Місцеві кажуть, усе через недосконалі очисні споруди картонно-паперового комбінату, розташованого неподалік. Більше знають наші кореспонденти. Пускають по річці оцю вонь. Білий клей йде, повністю сідає на каміннях, їх навіть можна видно на каміннях подивитися. У такому стані місцева річка Хомора не вперше. Люди кажуть, картонно-паперовий комбінат, що працює на території сусідньої Хмельницької області, регулярно скидає сюди свої відходи. У повітрі стоїть страшний сморід, а риба гине. Цього разу до приїзду знімальної групи ріка майже чиста. Нам розповідають, чому. Хмельницька область підняла шлюзи, провели змивання цих нечистот більшою водою, і воно пішло нижче. Проблему вони зняли частково. Всі ці нечистоти попливли далі, це до міста Баранівки, але саме страшне, що цю річку, з цієї річки Случ, п'є місто Новоград-Волинський. Там більше 50 тисяч людей. Прояснити ситуацію на самому комбінаті нам не вдалося. На момент зйомки представників керівництва на місці не виявилося. Та зафіксувати екологічне лихо місцеві таки встигли. Брудна вода, мертва риба та равлики. Таке видовище вони застали тут кілька днів тому. У міськраді кажуть, йдеться про серйозне забруднення. Скоріше всього, в результаті своєї діяльності, якогось технологічного процесу, на підприємством використовується якась речовина, яка призводить до якихось катастрофічних наслідків, і так просто її не можна навіть дослідити, я так розумію. Скільки раз приїжджає лабораторії там обласної екологічної інспекції, і вони констатують, ну, я вже не пам'ятаю там перевищення, просто в річці відсутній кисень. Численні звернення міськради до різних інстанцій результатів не дають. До суду справа так і не дійшла. Після чергового забруднення річки людям таки урвався терпець, і вони перекрили дорогу. Жителі Баранівки кажуть, якщо найближчим часом їх не почують, черговий скид відходів спинятимуть самі. Якщо для цього потрібно буде перекривати залізничні колії, я думаю, що ми будемо збирати людей з Новоград-Волинського, який, до речі, п'є воду, з Баранівки, сіли, селищ, які знаходяться тут в басейні річки Случ. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер», Житомирська область.